Взялися і за пасаж. До пам'ятки архітектури добудують додатковий мансардний поверх за рахунок горишнього приміщення. Згідно з градоумовами, стилістику наявних фасадів будівлі, їхню обробку мають зберегти. Але одесити чудово знають, чим часто завершуються подібні обмеження на папері. Також зміни не мають торкнутися призначення будівлі та зовнішніх розмірів фундаментів. За таких умов загальна площа пасажу зросте майже на 2000 квадратних метрів. Державний портал будівельної діяльності опублікував містобудівні умови та обмеження на офіційному сайті. Там зазначили, що проект реставрації завершить не раніше листопада. Крім того, документ потрібно узгодити з органами охоронної культурної спадщини, а також необхідно перевірити технічний стан сусідніх споруд. Нагадаю, будівля готелю «Пасаж» – це пам'ятка архітектури та пам'ятка історії місцевого значення. Вона зведена в 1898-99 роках за проектом архітектора Льва Влодика на замовлення домовласника Мойсея Менделевича.